новинами з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головне на цю годину. Аграрії вийшли в поле. У Криворізькому, Новомосковському і Нікопольському районах стартувала весняна посівна 2023. На фініші. 22 березня у Дніпрі планують завершити опалювальний сезон. Вислухають, порадять, заспокоять. У дитячій лікарні Дніпра для родин, які постраждали від війни, відкрили простір спільно. Інший погляд зі старого альбому. У музеї спротиву Голодомору з'явився новий експонат. І про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині почалася весняна посівна 2023. Аграрії вийшли в поле раніше, ніж зазвичай. Посприяла тепла, волога погода. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вже працюють землероби у Криворізькому, Новомосковському і Нікопольському районах. Решта стануть до роботи незабаром. Спочатку на сільгоспогіддях посіють горох, пшеницю та ячмінь. Пізніше – соняшник та кукурудзу. Фінішувати мають наприкінці весни або на початку літа. На старті посівної голова ОВА Сергій Лисак зустрівся із аграріями, щоб обговорити найбільш болючі питання. Крім того, очільник військової адміністрації підписав доручення, аби фермери могли працювати навіть під час комендантської години. Торкнулися і питань безпеки. Разом з ДСНС визначили поля, які піротехніки мають оглянути найперше. Наразі це понад 2,5 тисячі гектарів. Підкормили, ждемо вороновку, ждемо другу підкормку і все, будемо працювати. Пшениця, ячмінь, соняшник, кукуруза, ріпак. Озимі хороші цей рік і думаємо, що буде врожай. Я думаю, що у нас погода не буде наказувати, нема за що, ми слухняні і хороші. Так що, ну, надіємося, що буде все добре. Нам нельзя, нам треба, щоб було хорошо, то що дивіться, нам треба державу держати, нам треба її піднімати і хлопцям на передовій допомогти. Ми сіємо з технічних культур сою та соняшник, ми сіємо кукурудзу, яка в раціоні КРГС перше і необхідне скрипку грає, а також хліб пшениці на 2000 гектар, у нас розміщена на 2000 конкретніше, на 2170 гектарах розміщені сильні сорта пшениці. Опалювальний сезон на Дніпропетровщині може завершитися вже цього тижня. У Дніпрі через очікуване підвищення середньодобової температури до плюс 8 градусів та вище тепло планують вимкнути 22 березня. Про це на брифінгу повідомили представники теплопостачальних підприємств. Вони наголосили, це був найважчий опалювальний сезон за усі роки. Війна, блекаути. Але завдяки енергетикам, слюсарям, ремонтникам вони впоралися. Водночас у міжопалювальний період КП входять із величезною заборгованістю споживачів – понад 1,5 мільярда гривень. Тому наполегливо просять дніпрян розрахуватися з боргами або укласти договір на реструктуризацію, або сплачувати їх посильними частинами. Я представляю підприємство «Коменергосервіс». На сьогоднішній день заборгованість населення перед підприємством – 130 мільйонів гривень. Ви завжди можете приходити за адресою вулиця Будівельників, 24, для заключення договорів реструктуризації і обов'язково вносити хоч би посильну суму та сплачувати свої борги. Тому як для того, щоб ми достойно увійшли у новий опалювальний сезон 23-24 років, для того, щоб ми могли проводити ремонтні роботи, теплоізоляцію, ремонти на магістралях, закликаємо вас плідно співпрацювати з нашим підприємством. Вислухають, порадять, заспокоять. У Дніпрі в дитячій лікарні відкрили простір для родин «Спільно». Це вже четверта локація в місті. «Спільно» – це неформальна освіта та розвиваючі заняття для дітей і консультаційна та юридична підтримка для дорослих. У разі необхідності спеціалісти перенаправлять сім'ї у кризі до фахівців, допомоги яких вони потребують. Тож, поки батьки вирішують нагальні питання, дитина може відвідати майстер-клас і чомусь навчитися. Наприклад, дізнатися, що таке мінна безпека, поліпити чи помалювати. Всі послуги безкоштовні. Проєкт «Спільно» реалізується у Дніпрі благодійними організаціями у співпраці з дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни.
14-річна Софія – переселенка зі Слов'янська. У медзакладі зараз на лікуванні, а паралельно ходить до дитячого простору спільно. Малює, ліпить і спілкується з психологом. Через війну, каже дівчина, всі знервовані і напружені, бо не знають, що станеться наступної миті. У кожного зараз є якісь проблеми. Кожен переживає, кожен усвідомлений в цій ситуації. І всім дуже важко. Я вважаю, що всім потрібна допомога психолога. Передасть питання, як заспокоїти себе, як триматися. Є якісь навіть там фізичні вправи, які вона мені розповідає, вправи на дихання, на заспокоєння. І вони дійсно працюють, мені допомагають. Психолог допоміг відволіктися і заспокоїтися і доньці Юлії. Вони з Марганця. Дівчинку 9 лютого поранили осколки від снарядів, якими російські окупанти вгатили по мирному місту. На місці, де 11-річна Серафима отримала рвану рану руки і поранення шиї, ще кілька днів була її кров. Нині дитина поступово оговтується, але на неї ще чекає операція на руці. Їй дуже подобається на індивідуальних заняттях знаходитися з Наталією, з психологом. Подобається займатися з Наталією і з Ольгою, виходить, грати в ігри різні. Навіть я присутствувала і в шахмати, і в шашки ми грали, нас учили. І ліпили ми, виходить, з воздушного пластиліна, причому ліпили лівою рукою. Всі. Щоб Серафіма не обиділася, ми всі працювали лівою рукою тільки. Права ручка пострадала, вона і працювати не може. Україна, давай слово таке складу. Україна? Так. Да. Давай. Давай, ми це все приймемо. Молодець! Перша, є! У дитячому просторі розраджують та займаються із дошкільнятами. Повторюють абетку, складають слова, малюють і дивляться мультики, які потім обговорюють. Обов'язковим є вивчення мінної безпеки, ну, різноманітна діяльність. Також це особистий простір дитини. Якщо дитина хоче усамітнитись, побути сама, зайнятися тим, чим вона хоче, будь ласка, ми не обмежимо в цьому. Ну, я, коротше, переграла, або нічия буде, понімаєш? Може, нічия. Проєкт «Спільно» – це частина програми Дитячого фонду ООН для підтримки українців, які постраждали від війни. Мета – виявити та своєчасно відреагувати на потреби родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, надати допомогу і в разі потреби перенаправити до інших фахівців. Наразі у Дніпрі 4 таких дитячих простори. Цей центр, що знаходиться в цій лікарні, він допоможе дітям просто відчути себе більш легше і побути в затишку, побути з нашими спеціалістами, які допоможуть ним психологічно, в першу чергу, і виявити певні ризики для того, щоб допомогти їх сім'ям вийти з складних життєвих обставин. Дитячі точки «Спільно» – це дружній простір до дитини. Сюди можуть прийти батьки для отримання консультацій, у вирішенні соціальних питань, юридичних питань, для отримання якісного перескерування. Дітки, у свою чергу, проводять тут весело час, відволікаються від війни та від своїх хвороб. Простори «Спільно» працюють по буднях. На відвідини можна попередньо записатися. Детальна інформація про графік роботи у соцмережах. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Мешканці Дніпропетровщини знов можуть отримати 6600 гривень від Організації Об'єднаних Націй. Агентство ООН у справах біженців відновило реєстрацію на отримання грошової допомоги для переселенців і постраждалих від війни. На неї можуть розраховувати люди, які раніше не отримували виплат від міжнародних організацій і мають дохід на одну людину менше, ніж 5400 гривень на місяць. Для подачі заявки необхідно звернутися в пункт збору даних. У Дніпрі він знаходиться на вулиці Старокозацькій, 38. Для заповнення форми при собі необхідно мати документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, номер банківської картки, папери, що підтверджують приналежність до категорії вразливості. У пункті збору даних мають бути присутні всі члени родини. Виключення – маломобільні громадяни. Для сімей, де є такі люди, допускається реєстрація без їхньої присутності за оригіналами документів і за умови надання меддовідки, що підтверджує їхній стан здоров'я. Міняють лампи та ремонтують дорожнє покриття. Комунальники Дніпра оновлюють Самарівку. Це частина муніципальної програми «Місто без Україн». Нині робота кипить на вулиці Високій. Наприкінці зими аварійну ямковість дорожники усунули методом холодного асфальтування. Зараз, коли дозволила погода, розпочали повноцінний ремонт. Торік такі роботи були неможливі через постанову Кабміну. Проте у грудні до неї внесли зміну, тож комунальники вже можуть відновлювати міські автошляхи.
У минулих роках вже на житловому масиві цього проводився такий досить великий ремонт, але залишилася одна вулиця, яка з'єднує житловий масив та мешканців з центральною артерією, і була дуже поганого стані. І тому ми вирішили комплексно в цьому році завершити цей ремонт, так як ми бачимо, де курсує дуже жвавий транспорт. Загалом на цій ділянці заплановано замінити повністю асфальтне бетонне покриття, тобто зі всієї вулиці воно вже зрізано, відфрезеровано, вивезено, і на сьогоднішній день вже виконується влаштування верхнього слою. Загалом площа ремонту складає близько 7 тисяч метрів квадратних. А паралельно з дорожниками у Самарівці працюють і фахівці міськ світла. Роботи стартували минулого тижня з ревізії ліхтарів зовнішнього освітлення. В планах оновити їх на десятку вулиць. Завершити мають наприкінці наступного тижня. Параллельно с этим мы приняли решение, чтобы уже комплексно произвести ремонт, так как по программе мэра город без окраин. Сразу подставляем лампы, где необходимо. Проводимо ревізію лінії, ревізію світильників. Чепурятя Кам'янське. Там розпочали весняне прибирання. Підмітають, фарбують, лагодять. Тільки на закінчило дощити, комунальники міста вийшли на вулиці та в парки. Узбіччя чистять від бруду, що накопичився за зиму. На дитячих майданчиках ремонтують гойдалки та оновлюють горки. У зонах відпочинку обрізають сухостій. Вздовж проїжджої частини висаджують нові кущі. Виконують і більш масштабні роботи. Латають ями на дорогах та чистять зливові колектори. Дай Бог, що пройшли всі вже стужа, морози. Ми починаємо наступного тижня вже промивкою займатися. Я думаю, що все буде нормально, все буде обслужено і так, як положено. Комунальники Кам'янського працюють не лише в центрі міста, а й на малолюдних вулицях. А ще розпочали прибирання на цвинтарях, аби впорядкувати і прибрати їх до поминальних днів. Як просувається весняне прибирання, особисто інспектує міський голова Андрій Білоусов. Після осінньо-зимового періоду ми проводимо місто до ладу, проводимо уборку доріг, парків, скверів, дворів, проводимо ремонти благоустрою, виконуємо ямковий ремонт доріг. Також постійно я самостійно проводжу об'їзди, обходи нашого міста і слідкую за тим, щоб наше місто знаходилось в упорядкованому стані. Пробігти дистанцію по телефону. В столиці пройде благодійний забіг на підтримку ЗСУ. Долучитися до доброї справи може кожен з будь-якої точки світу. Відстані на вибір – 5 та 10 кілометрів. Щоб стати учасником, треба зареєструватись. Після марафону кожен бігун отримає медаль і диплом. Вартість забігу – від 250 до 1150 гривень. На половину зібраної суми планують придбати пікап для 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Саме ці захисники звільняли Херсон і зараз нищать ворога під Бахмутом. Запис та всі умови пробігу за посиланням на ваших екранах. Благодійні старти 26 березня на майданчику Національного експоцентру у Києві. Поки ви бігаєте за нас, ми заставляємо окупанта тікати з нашої землі. Гармат! Пусти! Вже рік ремонтує автівки і допомагає ЗСУ. Автомеханік Дейв зі Сполучених Штатів відновлює хамери і відправляє їх в Україну, аби допомогти нам здолати ворога. Американець захоплюється військовим транспортом з 11 років. Говорить, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, не міг залишитись осторонь. Уряд США надає Україні військову допомогу. Він підтримав українців по-своєму. Дейв співпрацює з волонтерською організацією Help Heroes of Ukraine, яка допомагає відремонтованим позашляховикам дістатися фронту. Це мої авто, які я завершив відновлювати, які готові їхати в Україну та воювати. Я за свободу. США відстоює свободу. Я за Україну. I stand with Ukraine. Слава Україні! Дякую!
Квести, арт-терапія, інтерактивні мандри – все це пропонує дніпрянам і гостям міста один із найсучасніших музеїв України. Це музей історії Дніпра. Попри війну, він продовжує працювати і має сучасні гаджети, що допомагають екскурсоводам подавати відвідувачам цікаву інформацію, яку легко запам'ятати. А ще, окрім класичних екскурсій, співробітники розробляють різноманітні квест-подорожі. Відвідувачів ділять на команди. Кожна отримує конверт із завданнями. Трійка лідерів отримує фірмові призи. Днями у Музеї історії Дніпра влаштували квест у пошуках дніпровських скарбів. Анонс усіх заходів на сайті музею та в соцмережах. Різноманітні квести у Музеї історії Дніпра – близько 10 саме квестів. Також є воркшопи, майстер-класи та театралізовані вистави. Це один із таких сучасних взагалі підходів до того, щоб люди сприймали інформацію більше як через свою призму емоцій та запам'ятовували. Наприклад, для дітей буде краще дізнатися історію нашого міста за допомогою майстер-класу там, по виготовленню лимонаду, або є майстер-клас по тому, як варити каву, і також дізнаються більше про наше місто. Не зачиняє двері і музей Вадима Сідура. Там можна дізнатися про творчий шлях всесвітньо відомого художника, скульптора, поета та прозаїка із Дніпра. За своє життя він створив більш ніж 500 скульптур і майже 1000 гравюр та малюнків. Музей знайомить відвідувачів з творчістю нашого земляка тричі на тиждень – у середу, четвер і п'ятницю. Екскурсії безкоштовні, за попереднім записом. Максимальна чисельність групи – 20 людей. Оформити заявку можна у соцмережах або за телефоном 050-378-71-41. Голодомор. Сьогодні це загально визнане знищення українського народу. Попри всі замовчування та приховування, історики все ж таки домоглися світового визнання геноциду. Чималу роль у цій справі зіграли архіви та особисті записки людей, які жили у той час. Про одну з таких доказових речей – далі у сюжеті. Інший погляд зі старого альбому. У Дніпрі, у музеї спротиву Голодомору, з'явився новий експонат – фотоальбом, який розповідає історію становлення колгоспу в 30-ті роки минулого століття в одному із сіл Полтавщини. Цей альбом він показує погляд з того боку. Погляд з того боку тих людей, які організовували колгоспи, приймали участь в їх створюванні. А почасти ставали і жертвами цієї колгоспної системи. Експонат був придбаний музеєм на аукціоні. Гроші зібрали через соцмережі. Архівний альбом склали учні однієї зі шкіл села Білики 40 років тому. Екземпляр має 22 фотографії та записи про становлення місцевого колгоспу. На презентації виставки одного експонату документальні світлини вивели на великий екран через проєктор. Альбом представляє собою офіційний радянський погляд на історію колгоспного будівництва. Тут представлені записи про ефективність колгоспного ладу. Учні вклеювали фотографії щасливих робочих, писали про досягнене виробництво та гарний врожай, але при цьому повністю замовчуючи про голодні смерті серед місцевих. За офіційними даними, у період з 32 по 33 роки у Біликах через безхліб'я померло понад 50 селян. Зараз активно відбувається міжнародне визнання. Фактично Україна повертає собі свою історію, можна так метафорично сказати. Визнають, як ми знаємо, країни і наші сусіди, це Румунія, зокрема, восени визнала, визнають країни Європи, навіть ті, від кого це не очікувало, наприклад, Німеччина. Піднімається запитання в Швейцарії, останнє визнала на минулому тижні Бельгія, теж країни Центральної Європи і Західної Європи визнають. Тобто це якраз і свідчить про важливість цієї трагедії. Після презентації альбому гості подарували музеї нові експонати, архівні документи та книжки, а також запропонували співпрацю. Відкриття виставки зацікавило не тільки істориків. На презентації архівного фотоальбому були представники товариства політв'язнів та репресованих і вищих начальних закладів регіону. Це історичне джерело сприйняття історії через персоналії. Знову таки, є такий стереотип, коли історію сприймають як потік процесів, потік подій, забуваючи, що рушійною силою цих процесів подій є конкретні люди. Да, історія – це насамперед люди. Виставка одного експонату «Інший погляд» зі старого альбому працюватиме до 24 березня. Відвідування за попереднім записом. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Поетеса з очима снайпера та чутливою душею, геній слова та жива легенда. Так кажуть про сучасницю, українську письменницю, шістдесятницю Ліну Костенко. 19 березня їй виповнилося 93. Згадую, у перші місяці війни її заціпило, писати не могла. А потім взяла себе в руки. Вона належить до покоління, яке пережило Другу світову. Тож, каже, бомби о 4-й знайомі з дитинства. Сьогодні її вірші – теж зброя та натхнення для України. Українців. Над чим Ліна Костенко працює зараз, рядки якого твору стали пророчими, та в чому феномен її творчості? Далі в сюжеті. Тут у нас українська сучасна література, і саме тут місце Ліни Василівни. Зараз ми бачимо, тут стоїть її роман «Один примірник і все». Це значить лише одне, що інші твори, інші книжки зараз у нас видані, вони на руках, ними користуються читачі. Шукають собі в словах Ліни Васильівни розраду. У міській бібліотеці Дніпра кажуть, збірки не встигають розставляти на полицях. За лічені дні їх розбирають. Попит на твори Ліни Костенко був завжди, а в умовах війни й поготів. Зараз цей тяжкий час, час випробувань українського характеру. Люди приходять, і у нас був чоловік, він декілька днів поспіль сидів з її книжками. І бібліотекарі, які працювали на видачі, бачили, що він плакав. Деякі книжки пошарпані, значить, зачитані. У них дніпряни роблять закладки на сторінках творів, які закарбовуються найбільше. І ось тут є ті, що народжуються раз на століття, померти можуть кожен день. Кулі примхливі, як дівчата, вибирають найкращих. Ліну Костенко вважають джерелом мудрості, а ще відвертою та безкомпромісною. Письменниця повсякчас говорила правду, за що була виключена з літературного процесу. Всі пам'ятають про 16-річне мовчання Ліни Костенко, коли її не хотіли і не могли друкувати. Але, знаєте, мовчання – це умовно. Вона не мовчала, вона намагалась видати свої книги. У ДНУ є окрема аудиторія, присвячена Ліні Костенко. Тут завідувачка кафедри української літератури Наталія Олійник читає лекції студентам, розповідає, як поетеса стала авторитетом української нації. Вона ніколи, справді, вона ні на які компроміси не йшла. От ні на які. І, може, тому вона і залишається таким, справді, от таким непорушним моральним авторитетом. І дивіться, ви ж подивіться у соцмережі, так? Кого ще більше сьогодні цитують, як Ліну Костенко? От нікого. Класикиня української літератури не має соцмереж і не веде блогів. Проте на її неофіційній сторінці у Фейсбук понад мільйон підписників. Рядки її поезії цитують у різних куточках світу. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи – це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є – дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Киянка Світлана Лобода теж прихильниця Ліни Костенко. Каже, твори поетеси зігрівають і в Норвегії, куди жінка виїхала через війну. Немає такого, щоб от ти прочитав, і воно тобі не відклалося там в душі після її якихось віршів. Да? Кожен вірш лишає свій слід. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Цей вірш Ліна Костенко написала експромтом на титульному аркуші збірки «300 поезій», яку передавала бійцям в зону АТО ще в 2015 році. Нині поезія звучить як передбачення. Головне – встигнуть написати, бо скоро буде дуже погано в нашій державі. Ну, десь у мене написано, бо вже пливе Левіафан, і треба поспішати. Ліна Костенко привчає українців, що слова, гідність і свобода існують в мові не просто так, і надихає своєю творчістю до боротьби. Одні держави – це вже порох, прах. А наша тільки шлях собі проторює. Впритул, звичайно, все це криза, крах з дистанції часу, так іде історія.
Сьогодні вона рідко з'являється на публіці і воліє спілкуватися з читачем через твори. Наклади її книжок нечувані. Каже, коли сталася велика війна, в укритті не ховалася, творила. Пише прозу, поезію та книгу осмислення, що сталося. Зупинитися на мить та зануритися у творчість геніальної Ліни Костенко вам бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Найбільша кількість медалей і перше місце в загальнокомандному заліку. Так виступила на чемпіонаті України збірна Дніпропетровщини з плавання. Змагання серед хлопців та дівчат від 11 до 14 років пройшли у Броварах. Загалом за перемогу боролися 256 спортсменів з різних регіонів країни, в тому числі із тимчасово окупованих територій. Юні плавці змагалися на різних дистанціях і різними стилями. Збірна нашої області виборола 48 нагород. Це абсолютний рекорд. Дніпропетровські спортсмени не лише вибороли першість у командних змаганнях, а й індивідуальних запливах. А криворізькі борці стали переможцями на всеукраїнському турнірі з самбо. Він пройшов у їхньому рідному місті і зібрав понад 100 спортсменів з 12 міст України. Вік самбістів – 14-16 років. За підсумками двох днів змагань, збірна Кривого Рогу посіла перше місце у командній першості. Крім того, місцеві спортсмени вибороли 3 золота у різних вагових категоріях. На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Бережіть себе. Побачимось.